йдемо на цвинтар, то ми цим щось виражаємо. Ми ж не просто так туди ходимо. Ми йдемо для того, щоб молитися за померлих, віддати їм нашу шану, нашу любов до них, повагу. Таким виразом є наші живі квіти, які ми приносимо. Тобто людина, яка приносить пластикові квіти, тобто щось штучне, не усвідомлює того, що там немає життя. Тобто живі квіти, вони є символом життя, символом тої поваги і любові до померлих. Насправді про статистику багато не скажу, наскільки люди менше чи більше зараз цього використовують. Можу лише сказати, що оця традиція, від якої вже треба назавжди відмовитись, я би так сказала, в наші часи, вона є дуже шкідлива для екології, відповідно, тому що це пластик дуже часто, наприклад, не сертифікований, токсичний, так, який неможливо переробити, він не є вторсировиною взагалі. І тому вихід який? Або викинути на смітник, або спалити. І те інше веде за собою якісь наслідки. Наприклад, через рік або через два, коли він вже втратить свої якісь властивості чи просто зовнішній вигляд хороший, як правило, ці вінки починають спалювати. І це призводить до того, що виділяються дуже токсичні речовини в повітря. Це може викликати дуже серйозні захворювання у людей, різні алергії і так далі. Просто віднести на смітник – це теж не є альтернативою. Єдиний такий більш-менш екологічний, взагалі екологічний вихід – це просто посадити живі квіти. Тобто ми маємо категорично відмовлятися від даної традиції, тому що ні спалити, ні викинути – це не є нормальним виходом і не є нормально по відношенню до нашої екології таким чином. Ми говоримо з вірними про це, ми це оголошуємо. Багато людей прислухаються до цього і усвідомлюють, що краще принести одну якусь живу квітку, поставити на могилу, не принесе шкоди екології і при тому буде виразом моєї любові і пошани до цієї людини, яка вже відійшла із цього світу.